Повернулася дитина з табору, як коси заплітати. А там очам не повірила. Ге, сидять, ве, бігають. Я в аптеку, а там мені кажуть, ве, вивезти легко. А ге, ой, як непросто. І дають лавінал, ефективний, на рослинній основі. Всередині гребінчик є, щоб кожну ге з волосічка вибрати. Я дома лавіналом попшикала, і ніяких тобі ве, і ніяких тобі ге. Відвошай та гнит лавінал. Легко, ефективно, рослинно.